ми дійсно маємо досвід ведення саме гібридної війни, тобто застосування інформаційних, економічних, гуманітарних важелів поряд із військовими. Ця неприхована агресія, яку Росія веде проти України, це є неоцінений досвід, як Росія діє також і проти західних країн. Українська сторона є цінним партнером для будь-якої західної розвідки. Сини молодшої в історії начальник розвідки Кирило Буданов користується популярністю і вже став героєм інтернет-мемів. Найпопулярніший про кримський міф. Вже 31 рік головне управління розвідки Міноборони України посідає ключове місце в системі національної безпеки нашої держави. В умовах повномасштабної війни спецпризначенці виконують завдання і наближають нашу перемогу, а вона точно буде переконані в бур. Кузня Куценко, Ігор.